Учасники збираються біля організаторів, реєструються, формують команди, отримують рукавички та сміттєві пакети. Прибирати починають від краю пляжу. Анна Жарченко – екоблогерка. Говорить, у своєму повсякденному житті намагається відмовитись від усього, що шкодить довкіллю. Про толоку дізналась через соцмережі. Тут дуже багато саме поліетиленових пакетів, які тут пролежали, мабуть, десь років 5, тому що вони в такому стані, що взагалі. Тобто тут ніхто ніколи, мабуть, ще не прибирав. Дуже багато сміття з Макдональдсу, тобто кришечки, стаканчики, бутилки, пляшки від вина, від пива, від води. Ну, ви знаєте, наші люди сіли, попили та викинули сміття. До прибирання пляжу долучились і співробітники головного територіального управління юстиції у Миколаївській області. Сьогодні зібралася молодь, активна молодь, для того, щоб навести порядок, так як завжди робили наші прадіди перед весняними святами, завжди білили хати, прибирали сміття, яке залишилось після зими. І сьогодні також миколаївці вони підтримують цю гарну і добру традицію наводити лад там, де ми мешкаємо. Миколаївець Богдан Ікленко – капітан однієї з команд. Говорить, привів із собою друзів, яким не байдуже, що відбувається у місті. Зібралась молодь зі всього Миколаєву, рішили трішки обагатити наше місто, тому що це вже капець, потрібно прибирати. Дізнався соцмереж, це Інстаграм, це Фейсбук. Цілком я розумію, що люди цим цікавляться, і я хочу підтримати цю ініціативу і також приймати в цьому участь. На яку тусовку «Я миколаївець, мені не все одно» за підрахунками організаторів зібралось близько 400 містян. Ідея в тому, щоб всіх поєднати навколо цього, прибрати територію, адже вона реально брудна, а по-друге, згуртувати людей. Потім це все піде в медіа, щоб люди зрозуміли, що для того, щоб не прибирати, в першу чергу не треба смітити. Я вважаю, це гарна ідея, щоб люди спільно попрацювали. Зрозуміла, що через цю акцію завтра не побудується завод з переробки сміття, але у людей працюватиме голова, свідомість і, як мінімум, бажання смітити буде менше. Сьогодні ми разом з нашим комунальним підприємством «Миколаїв Комунтранс» також подбали про те, щоб наші учасники цього заходу змогли не тільки навести порядок, а й потурбуватися про те, куди підуть ці відходи після нашого заходу. Тобто не тільки на полігон, а й на дійсно переробку цих відходів. Тому я думаю, що це також дуже гарна ініціатива і дуже гарний приклад, коли в рамках толок також люди дбають про відходи у тому плані, що вони потрапляють не на звалища, а потрапляють вже на переробку і дають таким самим чином другий шанс. Аналогічні акції сьогодні відбулись в Одесі, Херсоні, Запоріжжі, Дніпрі, Черкасах, Харкові та Києві. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.